Доброго ранку. В студії Оксана Туз. Водій автобуса «Київ-Варшава» загинув сьогодні в результаті ДТП поблизу села Федорівка Сарненського району. Як повідомив речник служби порятунку області Дмитро Мельник, о 3 годині 25 хвилин на трасі Київ-Коваль-Ягодин зіткнулися автобус «Неоплан» та вантажівка. На місці загинув другий водій, який перебував з правої частини автобуса. Троє пасажирів з забійними ранами госпіталізовані в травматологічне відділення Сарненської райлікарні. Всього в автобусі був 31 пасажир. Рятувальники та поліцейські відвезли людей з місця аварії до приміщення патрульної поліції в Сарнах. Більше інформації про цю аварію ми розповімо у наших наступних випусках новин. Рівненські рятувальники оприлюднили відео, зняте учора зранку квадрокоптером, на якому видно дим над Рівнем та його околицями. За словами представниці прес-служби ДСНС в області Олесі Осипчук, задимленість виникла через масове спалювання листя, а також маловітряну та суху погоду. Рятувальники закликають громадян не палити листя та інше сміття, адже дим містить низку небезпечних для здоров'я людини хімічних сполук. На цілодобовий номер служби порятунку Рівненщини 101 від стривожених громадян почастішили дзвінки з повідомленнями про різкий запах диму та смогу в населених пунктах поблизу Рівного та в окремих районах самого обласного центру. Офіційно повідомляємо, що масштабних пожеж не зафіксовано. Смог та неприємний запах горілого спричиняють деякі несвідомі громадяни, що на власних присадибних ділянках та на відкритих територіях спалюють сміття, опале листя та суху рослинність, спричиняючи тим самим незручності для рівнян та провокуючи можливі пожежі. Пам'ятайте, що за подібні протиправні дії передбачена чинним законодавством адміністративна, а у деяких випадках і кримінальна відповідальність. При спалюванні однієї тонни листя утворюється біля 30 кілограм чадного газу, біля 9 кілограм всяких токсичних домішок, які містяться в димі. Це негативно впливає на тих, хто має захворювання, в першу чергу, органів дихання, серцеві хвороби, захворювання верхніх дихальних шляхів. Виникає загострення астми, хронічних обструктивних бронхітів, тонзилітів, алергічних ринітів. Окрім того, ще є такий нюанс, що коли спалюють листя, додають, а там пакетик пластмасовий, якийсь там поліетиленовий, пакети поліетиленові, ДСП, ДВП, фанери, вони теж містять ряд канцерогенних сполук, які попадають в повітря. Рятувальники також наголошують, що на Рівненщині вже тривалий час утримується суха безвітряна погода. Тому навіть від одного невеликого багаття в умовах антициклону і штилю дим поширюється на велику територію. Наші колеги з програми «Добрий ранок» поцікавилися у керівника Рівненського гідрометцентру Богдана Масовця, якою буде погода у найближчі дні. Цього року в нас осінь дуже тепла. І ми вже спостерігаємо бабине літо не тільки один тиждень, у нас же бабине літо продовжується майже два тижні, і воно ще продовжиться. Воно продовжиться в нас до 27 жовтня, тобто це в нас до кінця неділі. Це буде показувати тим, що в нас буде і надалі погода суха та тепла. Вона буде символізуватися тим, що в нас денні температури сягатимуть до плюс 23 градусів тепла. Нічні температури до плюс 11. І це ці всі дні будуть без опадів. І вже з наступного тижня, десь з вівторка, з середи, ми будемо очікувати таке маленьке погіршення погодних умов. Декілька дворів біля 22-ї Рівненської школи, що на мікрорайоні Північний, не освітлюються. Про це розповіла голова ОСББ «Льон-9» Зоряна Приварська. Каже, попри розроблений торік проєкт, освітлення цих дворів роботи там так і не завершили. У мене мала дитина, одна і старша ще донечка. У нас тут ніде нічого. У нас тільки під кожним під'їздом, і то це ОСББ у нас, тільки це освітлення і поробили. До того не було. Було так, що діти школи боялися йти, там 22-га школа. Ми їх зустрічали і все. Де вже старше покоління, вже вечором йде, вже швидко осінь. Ми з головами почали говорити, і особливо там Оксана є, з 9-го А, звернулися до міськ світла. Попросили сюди інженера, він приїхав, подивився, яка ситуація, і каже: дівчата, не ходіть даром, проєкт є давно утверджений, частина його вже використана, нам тільки треба гроші. Бо кажу, або ми будемо збирати, або ми будемо якусь програму йти. У 2018 році там був проєкт на 1,5 мільйона
Тоді дали 400 чим-то тисяч нам. Він зробив на 400 тисяч і ще треба 1 100 000, щоб завершити ті роботи. ЗОШ номер 13, що там ми сильно підтримували, подала такий проект щодо освітлення до ЗОШ номер 13. Прийшли люди, 2000 людей проголосували за цей проект, він буде профінансований в наступному році. Тому, будь ласка, на слідчий рік готуйте проект на громадський бюджет. Депутат Олександр Довжаниця заперечив, якщо проєкт вже почали втілювати, то на гроші громадського бюджету він претендувати не може. До кінця жовтня начальники управлінь підготують бюджетній комісії звіти по залишках коштів, пояснив нам її голова Олег Карпяк. Після цього проведуть ще одне засідання. На ньому проаналізують, на які суми можна перекинути між управліннями. Олег Карпяк сподівається, що тоді вдасться знайти гроші на цей проєкт, особливо після того, як про нього нагадала голова ОСББ. Рівненський Верес після 4 перемог поспіль вчора програв. У Млинові рівняни поступилися останній команді групи А другої ліги столичній «Оболоні-2». Рахунок 0-1. Наступну гру Верес проведе у неділю в Тернополі проти Ниви. Наразі у мене все. Наш ранковий ефір продовжить моя колега Оксана Жужельська. Ми ж з вами зустрінемося о 13:30. Гарного дня!